Сьогодні головне – розформування військової частини у Ніжині. Які наслідки це матиме для міста? Будемо говорити з Валерієм Сологубом, секретарем Ніжинської міської ради. Скільки дітей в області чекають на родину? Про що треба знати тим, хто хоче усиновити дитину? Розкаже Станіслав Железний, заступник начальника служби у справах дітей облдержадміністрації. З 1 жовтня в Україні стартує осінній призов. Що змінилося? Якими будуть його особливості на Чернігівщині? Про це будемо говорити з Вадимом Лільчицьким, заступником обласного військового комісара. Дивіться о 19:00 на Суспільному в Чернігові. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.